26 лютого поряд з коледжем було нанесено 2 авіаудари, та його 26 лютого по обіді вже коледж стояв без вікон і двері внутрі повилітали від вибухової хвилі. Спортзал, 3 отвори у покрівлі. З 86 осіб колективу одна жінка, вахтер коледжу, загинула, яка до останнього продовжувала слідкувати за коледжем. Вона знаходилась в сховищі і, на жаль, була розстріляна окупантами. Встановили зв'язок зі всіма студентами, їх нас було на початок війни 569 студентів на денному відділенні. 13 квітня 2022 року був виданий наказ Міністерства освіти про тимчасове переміщення Маріупольського будівельного фахового коледжу. На початку війни ніхто не думав, що буде так, як сталося. Тому безпосередньо більшість знаходились в місті Маріуполі. Деякі, звичайно, виїхали. А потім вибиралися, хто як зміг. Хто вибирався нас до Запоріжжя, хто вибирався через Російську Федерацію, до Європи, Грузії і далі, і далі, і далі. Наші студенти зараз є, і наш студент один в Японії, дівчина в Австралії. Деякі студенти на території підконтрольної уряду України, а деякі навіть є на непідконтрольній, тобто де є зв'язок, і безпосередньо продовжують навчання в дистанційному форматі саме в нашому коледжі. У нас в гуртожитку были, получается, электроплиты. Мы себе поесть никак не могли приготовить. И период с февраля по 5 марта к нам приходил наш директор Антон Викторович, приносил нам еду, потому что у него был газ на тот момент. Он жил как раз от нас недалеко, 7 минут ходьбы. Он приходил к нам под обстрелами. Оскільки 1 березня електроенергія в місті Маріуполь зникла, а природний газ ще був, тому і у нас в гуртожитку були саме електричні плитки, тому приготувати їжу студенти вже собі не могли, особливо сироти. Тому разом з дружиною ми варили відро супу 12-літрової маляроване і годували хоча б раз в день гарячою їдою. Опікувались ними вахтер, я безпосередньо і комендант гуртожитку. 5 березня, такими досить складними зусиллями, але в принципі за допомогою патрульної поліції міста Маріуполя, вони на броньованому автомобілі були евакуйовані до сховища. Дітей-сиріт було четверо, один повнолітній, іншим 15-16 років трьом. Вывезли нас в центр города, в ПГТУ, туда свозили всех людей с левого берега, получается. Там было около 1000 людей, там дети, бабушки, дедушки. Мы поделились на некоторые сектора, женщины отвечали за них, получается. Они готовили еду на кострах. И находились мы в ПГТУ в центре до 20 марта. Сказали, будет масштабный обстрел, здесь нема смысла остановиться, надо уходить. Мы 20 марта небольшой группой, получается, собрались. Мы спустились до моря, у нас получается спуск. Дошли до порта, с порта поднялись наверх. И получается, нашего блокпоста уже не было, был российский блокпост. Мы его прошли, нас проверили наши вещи, документы, тело, чтобы не было никакой символики. У нас был план с Мангуша уехать на Бердянск, с Бердянска в Запорожье, а Запорожье уже во Львов. Но у нас все пошло не по плану. Получается, мы остановились в больнице. Главврач узнала то, что мы дети-сироты. И получается, они позвонили в службу по делам детей в Донецк. За нами приехала женщина. Мы с Максимом говорили то, что мы хотим к своим родным, мы хотим в Украину, это не обговаривается, мы всегда так только говорили. Нам, да, конечно, предлагали новое училище, новые жилья, общежитие, место проживания, там стипендия, выше крыши. Но мы им все равно отказывались, у нас была только одна цель. Говорили то, что сделают нам паспорта российские. Мы это проигнорили. Как у меня появился интернет, я связался с Антоном Викторовичем, связался по территории интеграции оккупированных территорий, позвонил на горячую линию, объяснил все как есть.
ми вже з хлопцями були на зв'язку, і одного разу, коли мені зателефонував Іван, безпосередньо він почав плакати в трубку і казати про те, що Антон Вікторович, я вас дуже прошу, заберіть нас звідси. Звичайно, можна було оформити на когось, на іншу людину довіреність, але це тим самим свою відповідальність перекладати на когось, тому ні. Ми знали те, що він приїде, виходить, ну ми не думали, що це буде так рано. Він приїхав в 7 часов утра, я спав, Максим спав, забігає медсестра, сказали, мальчики к вам приїхали, я не успел открыть глаза, давай обниматься. Получается, непередаваемые эмоции были. Вони тут знаходяться, зараз вони на заняттях, да, вони проживають, всі ми разом мешкаємо у гуртожитку Хмельницького політехнічного фахового коледжу, тобто тут ми всі тут.